Програма візиту до Миколаєва передбачає проведення прес-конференції та записи ефірів на місцевих телеканалах. Всі інші подробиці перебування у місті кандидат у президенти Анатолій Гриценко повідомити відмовився. Планів розкривати не буду, не для вас, а для тих провокаторів, ЗСБУшників, які постійно за нами шастають. Я думаю, що вони бояться дещо вже виборців, які дійсно хочуть побачити вже того, хто би дійсно відповів на їхні всі забаганки, які вони собі представляють про кандидата. Бояться перше, друге – час. І третє, я думаю, що якраз ця виборча кампанія показує, що є велика проблема з виконавцями виборчих штабів на місцях. Про свою передвиборчу програму та чим вона відрізняється від програм інших кандидатів, Анатолій Гриценко говорить наступне. Щоб я аналізував їхні програми, не хочу тим займатися. Я написав свою, поставив підпис. І я знаю, що це програма, яку реально наша команда зробить за 5 років, за один термін. От це буде зроблено. І в частині скасування примусового призову, і в частині того, що не буде навколо мене кумів, бізнес-партнерів, офшорів, сліпих трастів і так далі, буде очищення. І в частині того, що передбачено економікою, з параметрами зафіксовано. Я думаю, що на програми кандидатів, взагалі цю виборчу кампанію, взагалі не потрібно дивитись, на жаль. Навіть у виборчих своїх поїздках вони в першу чергу дивляться на те, що люди хочуть в них почути якраз в цей сьогоднішній день. Анонсу про проведення прес-конференції в Миколаєві не було. Політолог Федір Левченко говорить, під час цієї виборчої кампанії це загальна тенденція. Сьогоднішній візит кандидата в президенти Анатолія Гриценка, він якраз відображає загальний тренд інших кандидатів. Ми можемо згадати і Бойка, і Вілкула, і приїзд довірених, відомих довірених осіб, які є у кандидатів в президенти. Тренд полягає в тому, що перше, це вони свої візити досить мало анонсують у ЗМІ, у соцсетях і так далі. Друге, це відсутність більш-менш масових зустрічей з виборцями. Валентина Гурова, Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини.